Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua, мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника Wunderlicht. Люстра на 5 плафонів, також є в колекції ще модель одинарна, тобто з одним плафоном підвіс. Металеві частини кольору золото, це полірована дзеркальна поверхня, плафони з прозорого скла. А всередині скла є бульбашки повітря, які дуже красиво виглядають, коли люстра вімкнена. Розмір плафону 70 мм на 190, джерело світла LED-модуль, є він в кожному плафоні. Кожен споживає 5 Вт, сумарно вони видають близько 150 Вт. Я люстру підключив, ось так вона виглядає вімкненою. Колір світла нейтральний, в кельвінах це 4000, ось так виглядають ці бульбашки. Дуже красиво. Модуль в кожному плафоні, модуль він знаходиться в верхній частині плафону, тобто він спрямований донизу. І виходить так, що світло, проходячи через скло, воно це скло підсвічує, і ми отримуємо таке невелике розсіювання в боки. А основний потік він буде спрямований донизу. Тобто люстритку можна розглянути як варіант освітлення над столом. А стіл при цьому не дуже великий має бути, діаметром до 1 метру. А якщо її розглядати як основне джерело освітлення кімнати, ну тут 100% мають бути ще на стелі додаткові джерела, в першу чергу це такі як точкові світильники. Площа кімнати може бути близько 10, максимум 12 квадратних метрів. Висота люстри максимальна 150 см, мінімальною може бути вона 50, це якщо ми хочемо зберегти таке розташування, каскадне розташування плафонів. А в принципі, якщо їх всі максимально вверх підняти, то це може ось там навіть бути 25 см. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр основи 30 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.